є голос. Я можу співати, а можу кричати. Я буду картинами надихатись, щоб потім когось надихати. Я тут перші фільми буду знімати і буду зніматись. Мені так багато ще треба пізнати. Про основи комунікації, культурний код нації, чому важлива вакцинація, про те, як працює звук, про гігієну рук, про різність думок, прости господи, про тік-ток, про історичні пам'ятки України, про друзів з різних куточків країни, про демоси фокус. Ми, діти, завжди мріємо про космос, послухати про декаданс, де бароко, а де ренесанс, почути про кольори гам, зробити екосвідомою маму, брати на себе відповідальність, заглянути у віртуальну реальність, відчути себе на висоті, розібратися в NFT, вивчити правила листування, думати про особисте зростання. Я дізнаюсь усе про культурне життя, бо в творчості можна знайти укриття. Як правильно мріяти, як міркувати, рефлексувати, медитувати, вдихати і видихати, повітря і ржави або сваляви. Я забуду про страх, татова посмішка на вустах, у волосі пшеничний колос, у мене знову є голос, щоб відновити життєвий темп. Дякую, спільно кемп.